Списати з балансу шляхом продажу. Саме з таким проханням прийшов на засідання бюджетної комісії директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк. Так, один з автомобілів, що нині знаходиться на обслуговуванні у зоологічного парку, хочуть продати. Дивіться, причина в абсолютно гнилому кузові. Возили м'ясо тваринам і уявляєте, яке воно там як затікало і все. Ну, якщо хтось захоче його переварювати повністю, ремонтувати ту бляху, воно ну палець такого в неї лізе насправді. Не економічно абсолютно її ремонтувати. Причому ми її не надало, ми її пропонуємо для продажу, вироблені гроші направить, тобто, можливо, хтось зацікавиться. Начальник управління охорони здоров'я Віктор Ісків представляв до розгляду бюджетної комісії проект рішення, у якому вносяться зміни до міської програми «Діти Рівного». Тут внесені зміни в тому ключі, що вже відповідальні ці центри ПМСД, так? І в орієнтовні обсяги фінансування, от як бачите, 17-18 роки, все в межах кошторисних призначень. Тільки єдине, що ми трішки збільшили суму, саме остання графа, забезпечити медичними препаратами дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, ну і так далі. Було 933 тисячі, ми мільйон. Також на бюджетній комісії Рівнеради говорили і про можливість придбати нову апаратуру для міської лікарні. На спірограф 100 тисяч, палатний монітор пацієнта 3 штуки 200 тисяч, це за 3 штуки 200 тисяч, світильник операційний безтіньовий 175 тисяч, кошти на один виділили минулого засідання, стіл операційний багатофункціональний 2 штуки, тобто світильник стіл – це в цю нову операційну, що вони зробили, і їм якби, ну, варто це нове обладнання закупити. На засідання прибув і керівник станції швидкої медичної допомоги з проханням надати фінансування для ремонту автомобілів. Втім, це питання члени комісії відклали на довивчення. Юлія Ляшчук, Віктор Куцевич, випуск новин.